либерализации рынка и блокирование принятия законопроектов, неудовлетворительное финансовое состояние и сложные отношения с кредиторами, получение налоговых льгот и минимизации налогов, наличие офшорных предприятий и прочее. Впрочем, как обстоят дела в компании, вы сможете услышать из первых уст мажоритарного собственника и бессменного руководителя компании «Невулон» Алексея Водотурского. Предлагаю приступить к вопросам от наших читателей. Доброго дня, доброді. Мені дуже приємно з вами поспілкуватись. І я сьогодні готовий відповісти на будь-які запитання. І готовий відкрито, як і завжди, працюю прозоро. І мені немає в чому виправдовуватись. Я людина практик, я людина господарник, я людина бізнесу. Я практично 27 років вже керівник підприємства «Товис Пенні Булон». І ми багато чого зробили не тільки в Україні, і нас признають не тільки в Україні, а признають і в всьому світі. Нас запрошують для співпраці в різні країни світу, нас поважають. І в даному випадку я сьогодні розумію, і я готовий відповісти на будь-які питання завісників, будь-які питання людей, конкурентів, будь-які питання людей, які переслідують інтереси промислово-фінансових структур і які не дають можливості нашій компанії спокійно працювати в нашій Україні, рідній Україні. Я готовий відповісти на будь-які питання, які вас будуть цікавити. Якщо сплине час і ті питання будуть до нас поступати, то я даю гарантію, що ми на всі питання відповімо належним чином, і не одне запитання, яке буде не висвітлено в ефірі, буде висвітлено обов'язково. Якщо будуть запитання і після ефіру когось там, і що думки будуть навівати на ті чи інші запитання, то ми готові до діалогу. І я хотів би звернутися до людей, і людей, і журналістів, в першу чергу, щоб вони бажано думки, які я буду викладати, щоб вони не перекручували і не виривали з контекста ту чи іншу інформацію і взагалі-то не робили з цього якихось піар таких стресових ситуацій і в даному випадку, щоб це було об'єктивно. Я постараюсь викласти свою думку і відповісти на всі питання. Я вам дуже дякую і на плідну співпрацю з вами сьогодні. Первый вопрос от Елены. Цікавлять подробиці меморандуму з ФАО, які його умови і вимоги, що він дає вашій компанії, хто ще в Україні і світі працює за цією програмою? Можливо, весь блок питань, які будуть відноситися до цієї теми, тоді буде краще, щоб ми не повторювалися. Хорошо. З'явилася інформація про те, що «Невулон» має намір інвестувати 2 мільярди доларів в розвиток портової інфраструктури Єгипту, будівництво зерносховищ, барж для перевезення зерна по Нілу. Чи не вийде так, що «Невулон» – одна з небагатьох українських компаній, яка успішно розвивається, відроджує суднобудування, займається днопоглибленням українських річок, відновлює річкові перевезення і має суттєвий вплив на економіку України, змістить акцент своєї діяльності на інші країни через відкрите протистояння з боку керівництва Міністерства інфраструктури і деяких народних депутатів. Ще одне питання. Чим викликане ваше бажання інвестувати у розвиток річкової інфраструктури Нілу для Єгипту, а саме будівництво річкових елеваторів і 20 барж на 20 тисяч тонн? На 2000 тонни, пробачте. Судна будуватимуться в Єгипті чи на вашому заводі в Миколаєві? Як скоро почне діяти цей проєкт? Наскільки часу він розрахований? Як це позначиться на експортних можливостях компанії? Дякую за запитання. Всім небайдужим людям до діяльності нашої компанії я можу сказати, що наша компанія настільки велика і багатогалузева, що у нашій компанії немає дня без будь-яких подій, позитивних подій, перш
ще за все, які характеризують ріст і ефективну роботу нашої компанії. Ми не замовляли таку велику публікацію в центральних органах влади там і в центральних СМІ Єгипту. І коли міністр торгівлі, промисловості і торгівлі дав таку інформацію. Для нас це була дуже приємна така новина. І сьогодні я можу сказати, що це не просто новина, яка появилася сьогодні, як на звичайно міністри, фейсбучники пишуть ту чи іншу новину і показують як ноу-хау, то це новина, яка вже має певну історію співвідношення і співпраці з єгипетською стороною. Так от, наша компанія є сталим партнером країни Єгипет по постачанні українського збіжжя. Ми на країну Єгипет відкрили ринок для української кукурузи. І коли ми в 2003-2004 році Україна вирощувала не більше 4 мільйонів тонн кукурузи, то завдяки діяльності нашої компанії аграрний сектор переорієнтувався на саму високоврожайну, саму високодохідну культуру кукурузи, і наша Україна вирощує вже більше 25-30 мільйонів тонн кукурузи. І ми стали найвеликим постачальником. Слідуючи, за останні 10-12 років наша компанія поставила в Єгипет більше 12 мільйонів тонн збіжжя і участвувала в державних тендерах і на поставку високоякісної української пшениці. Тому сьогодні це не просто так спонтанна якась співпраця, а ми досить займаємо суттєву долю ринка, частку ринка в країні Єгипет по постачанню країни і забезпечує продовольчу безпеку. Ну і заодно ми в Україні отримуємо можливість конкурувати з іншими компаніями, сільхозтоваровиробниками, і будуть більші можливості по реалізації продукції по більш високій ціні. І тому нас, нашу компанію, як і в Україні, знають в Єгипті, будь-який переробник і будь-яка компанія, то лі іноземна, то лі місцева, знають нас як постачальника продовольчого зерна в Єгипет. Тому ми не залишилися незаміченими. Це одне. Друге, є така організація FAO, організації ООН, яка піклується передачею кращого досвіду у світі країнам не з розвиненою економікою для того, щоб передати кращий досвід. Так чи інакше, вони звернули увагу на роботу нашої компанії по розвитку інфраструктури нашої компанії, по будівництву нашої компанії, по будівництву елеваторних місткостей, по розвитку суднопластва, по розвитку суднобудування в Україні. І три роки до цього вела шесть співпраці з FAO, як підписати в даному випадку меморандум по співпраці з нашою компанією. Таким чином, 6 грудня 2017 року в Каїрі в присутності багатьох міністрів, високопосадовців, керівників країни підписано такий меморандум з FAO по співпрацю з FAO по передачі кращого досвіду набутого нашої приватної компанії на єгипетський ринок, тому що там такі ж проблеми є сьогодні, які були в Україні і які є ще, на превеликий жаль, сьогодні по збереженню продукції, по транспортуванню продукції. Тому ми перші і єдині сьогодні компанія від FAO підписали такий меморандум. Тепер після цього у нас і до цього були багато зустрічей вищим керівництвом країни, багатьма міністрами України. І ми пішли інтенсивні бізнесові делегації взаємні по вивченню цієї проблеми. І я два рази був в Єгипті, заступники міністра єгипетської країни були у нас з делегаціями. Створені координаційні ради при міністрі промисловості і торгівлі, і у нас, в нашій компанії, координаційна рада створена. І ми обмінювалися досвідом. В кінці, що планується? До кінця вересня або жовтень ми підпишемо
уже меморандум з вищим керівництвом країни по інвестуванню в економіку Єгипту, інвестицій по розбудові інфраструктури Єгипту. Що це передбачено? Це передбачено будівництво самохідних суден, не барж, а самохідних суден. Ємність кожної та дійсно до 2000 тонн, це серія суден. Буде можливість нам займатися реконструкцією і технічним переоснащенням нинішніх елеваторних місткостей країни Єгипет. І будемо планувати і плануємо будувати потужності по пришвидшенню розвантаження зерна в Єгипті і з тим, щоб суда не простаювали. Я повинен сказати, що Єгипет дуже інтенсивно розвивається як країна, і я був шокований, от, в хорошому смислі слова, тим, що наскільки промисловість інтенсивно розвивається, наскільки працюють суднобудівні заводи Єгипту і наскільки росте населення, а там населення не так, як в Україні, знижується кількість населення, там кожен рік додається населення 2 мільйони людей і в Каїрі теж, і тому проблема безпеки для них дуже серйозно стоїть проблема безпеки, продовольчої безпеки. Тому ми будемо будувати суда, будемо будувати елеватори, будемо реконструювати елеватори, будемо робити все для того, щоб налагодити ще більше співпрацю. Щоб ви розуміли, що ми ні в якому чині не ставимо це питання, що ми виходимо з ринку України, і це буде створено окремо наше підприємство, яке буде працювати на самоокупності, це підприємство буде мати доступ до кредитних ресурсів, буде згідно нашого плану розвитку розвиватися там. І це ні в якому разі не за рахунок України, не за рахунок економіки України, не за рахунок доходів, які отримала компанія в Україні. Що це дасть і Єгипту, і нашій компанії? Це дасть перше, для сільхозтоваровиробників буде можливість безпосередньо отримувати вищу ціну і нам отримувати більш високу конкуренцію. Це дасть можливість нашій компанії з'єднати сільхозтоваровиробників нашої України безпосередньо з переробниками, споживачами продукції в Єгипті. Тобто ми тим самим знівелюємо частку посередницьких компаній, які до сьогодні існували і існують при торгівлі між країнами. За рахунок цього і дохідність збільшиться, і буде можливість окупності проєктів. Нас підтримують в цьому міжнародні фінансові інститути. Ця робота проводилася, не сьогодні почнеться. Ми повідомили завчасно, ми знаємо, ми сказали їм, і ми повідомили, проінформували те, що ми практично зайняті такою проблемою. І це ідеологічно вірно, тому що ми компанія номер один на зерновому ринку України, так чи інакше, для того, щоб ми і залишалися, і розвивали, і збільшували об'єми торгівлі, то нам треба так чи інакше бути присутніми на ринках різних країн світу. Тому почнемо з Єгипту.